Чи знають бердичівляни, що у час, коли Україна вже вхопила добрячу порцію снігу, в Японії милуються, як у повітрі сплітаються в одному танці перші сніжинки та листя, що падає з кленів. Вполювавши останнього кленового красення, так хочеться відчути тепло рідної оселі, скуштувати гарячого ароматного зеленого чаю, поданого жінкою у розкішному кімоно. В якості прем'єри від себе оновлених у щойно відкритому молодіжному центрі «М-формація» на Вінницькій 10 вирішили прорубати вікно до країни вранішнього сонця. Влаштували культурно-мистецький фестиваль «Дороги світу 24 години з Японією». Кажучи простіше, «Момі-джигарі». У стінах бібліотеки полювали за кленовим листям. Наш захід проводиться у рамках проєкту «Центр освіти дорослих як платформа розвитку місцевої громади», що виконується Житомирською обласною молодіжною громадською організацією «Паритет» за підтримки Німецької асоціації народних університетів DVV International, громадської організації «Інформаційно-дослідний центр «Інтеграція та розвиток» та Міністерства закордонних справ Німеччини. Все почалося рік назад, коли ми саме в цю пору отримали дуже надійних і вірних друзів. Ми з ними вже провели не один захід. Першим нашим заходом було це зустріч з ВПО. Надалі у нас були ще проекти, і буквально восени був такий навчальний якби курс тренінгів для бібліотекарів. Наші молоді креативні нові працівники Альона Уяздовська та Юрій Булега відвідали дуже багато майстер-класів, саме як запровадити проектний менеджмент на базі бібліотеки, як застосувати піар-технології бібліотечної роботи, взагалі як стати потрібним і корисним для громади міста. Японію в М-формації презентувала трійка знавців японської культури. Ентузіасти з Києва – Єлизавета Галковська, Дмитро Княжич та Максим Лизогуб. Одного разу, коли на душі було тривожно, розповідає Ліза, вона увімкнула телевізор і потрапила на аніме – японський мультфільм. З його переглядом прийшов спокій, а з ним цікавість до чужої, до цього Японії – далі більше. І чим глибше вона занурювалася у невідомий, але такий заманливий світ, тим активніше на неї почали виходити такі самі фанати всього японського, яких у Києві, виявляється, є чимало. Як не дивно, японська культура стала дуже близькою і дуже зрозумілою. І насправді дуже часто виручає. Японці зосереджені не на собі, а на речах. Вони дивляться на світ, вони його бачать. У нас такий світ, стільки політики, що ми забуваємо про те, що навколо нас прекрасний світ, і ми починаємо говорити про погані речі. А японська культура – це можливість навчитися дивитися на світ з боку краси, естетики і гармонії. Тому, власне, Японія розвивається, і я сподіваюся, сприяю цьому. У Бердичеві Єлизавета, серед іншого, знайомила гостей із мистецтвом одягати кімоно. З'явилося воно колись у Китаї, розповідає, та японці перехопили ідею, переробивши її на свій лад. Що таке кімоно? Це унікальне явище, стверджує Йору. В одному кімоно людина зможе дізнатися мало не про всю культуру країни сонця, що сходить. У ньому і ткацтво, і вишивка, і розпис, і малювання, і музика з тисячею почуттів. Зараз Японія дуже європеїзувалася і втрачає оці свої унікальні надбання. Але раніше кімоно для людини – друга шкіра. Воно всюди з нею, від народження до смерті. На кожну подію в її житті є відповідне кімоно. За допомогою кімоно можна спілкуватися, тому що в залежності від того, як людина, у яке кімоно одягнута і яким чином все підібрано, вона розповідає про себе, про свої наміри, куди вона прямує, що вона хоче, яка погода, який сезон, який в неї статус, чи, якщо це стосується жінки, чи заміжня вона, і чи планує вона виходити заміж. Одне і те саме кімоно, в залежності від підібраних елементів, може бути як святковим, як і повсякденним. Є кімоно на весілля, є кімоно на похорон, є кімоно на весілля дітей, є кімоно на прийом імператора. І в кімоно ходять по дому, ходять по вулиці, кімоно накривається, як ковдрою, коли лягають спати. Воно завжди було з японською людиною, жінкою, чоловіком, дитиною, супроводжувало весь час.
Один лише пояс на кімоно може коштувати дорожче за весь одяг, продовжує Єлизавета. Одне лише кімоно може за ціною легко переплюнути престижний позашляховик. Дуже часто у них короткуваті рукави, аби можна було помилуватися найпривабливішою, на думку японців, частиною жіночого тіла – зап'ястями. Уміло пов'язаний та сконструйований пояс здатен захистити від удару меча. Ну і наостанок про одну з родзинок Японії. Професійна гейша здатна одягнути кімоно десь за 4 хвилини. У лізи на це пішла 1 година і 15 хвилин. Зате результат не міг не потішити справжніх знавців дівочої краси. Насправді, наш український традиційний одяг, він так само неймовірний і цікавий, але ми його не знаємо. А японці своє кімоно знають і цінують. Просто це чудова нагода нам повчитися у японців, цінувати те, що ми маємо. Для відомого в українській столиці знавця і шанувальника Японії Дмитра Княжича це очевидно. Прагнеш пізнати країну, відчуй неповторність її танка і хайку. Японська поезія – це дуже самобутнє явище, оскільки, на відміну від поезії української, поезії європейської, це поезія дуже мінімалістична, дуже афористична. Японці дуже полюбляють стислі форми танка на 5 рядків і хайку на 3 рядки. Нам здається, що це дуже мало, що тут нічого не можна сказати певного, але от саме в цих скупих рядках, у них часом заховано дуже багато почуттів, дуже глибинний зміст. Це зміст, в який читач мусить зануритися сам. Це моя певна філософія, що читач мусить стати співавтором, мусить сам відкрити для себе цю поезію. Традиційна стислість по-японськи не менш чарівна, ніж звичні українцеві ям, хорей, дактиль тощо, переконує отаку Дмитро. Свого часу, нагадуємо, славетні рубаї Омара Хайяма здобули тисячі прихильників. І хто зна, можливо, така сама доля чекає на танка і хайку. Потрібно лише вслухатися. Не забувай, що саме серед хащі трапляється розкішний сливий цвіт. Моцуо басьо. Весняний дощ. Шкода мені людей, які не вміють вірша написати. Йоса Бусон. Чужих поміж нас немає, ми всі одне одному браття під вишнями у цвіту. Кобаясі Іса. На них в Японії утворилася величезна медіа-індустрія, не схожа на жодну іншу. Мова йде про аніме та манга, японські комікси. Президент аніме-клубу Міцурікі Максим Лезогуб зауважує, і начебто мультики там як мультики, і комікси як комікси, а різниця суттєва. Перш за все, японська анімація, вона робиться і тим і знаменита, що робиться розрахована не лише на дитячу аудиторію, а на всю аудиторію. Існують суто дорослі мультфільми, існують помірної там дорослості, тобто просто з хорошим сюжетом, дійсно аніме, дійсно такі, я б сказав, шедеври світового класу. Ну, існують, звичайно, дитячі мультики. Тобто, на відміну від тої ж анімації в інших країнах, яка до останнього часу, от лише в останній час ми бачимо щось відмінність, до останнього часу вона сприймалася як таке для дітей більше. Безперечно, це все має свої джерела також виникнення. Тобто манга, вона виникає, от її створив перші витоки манги відомий митець Укіо-е японської середньовічної гравюри на дереві Кацушіка Хокусай. Пізніше вона зазнала впливу європейських коміксів. Так ми отримали те, що ми маємо сьогодні. Аніме, відповідно, це от коли мультиплікація, перші кіно і мультиплікаційні експерименти були здійснені в Європі, от в країнах, то це прийшло в Японію практично зразу і вже з початку 20-го століття ми маємо японську мультиплікацію, яка от в процесі свого розвитку вирішили, що вона має орієнтуватися не лише на дітей, вирішили, що це має бути загальна орієнтація. Чи популярне в Японії аніме та манга? Напевне ж, коли одного разу хтось із дослідників цієї теми сказав, мовляв, на режисерів кіно йдуть ті, хто не зміг стати режисером анімації. Зараз от аніме переживає, і аніме-культура, вона переживає саме пік свого розвитку, можна так сказати, хоча хто знає, що буде в майбутньому, але порівняно з усіма іншими періодами, безперечно, це стало трендом. Тобто це вже не
андеграунд, це вже не щось таке, що, про що знають окремі люди, як це було у нас в 90-х. І вони ділилися і відчували таку власну особливість. Це вже всюди просто. Всі знають, що таке аніме. І в Японії самій теж якби, ця галузь, ну, вона якби, завжди була такої на поверхні, але вона ще починаючи там з 80-х років, вона стала загальнонародною, можна так сказати, і виросло вже ціле покоління. Тобто після війни, от в 60-х роках почалося таке масове вже масове японське аніме, тобто на телебаченні мультсеріали запропонували як альтернативу американським і так далі. І з 60-х до 80-х років виросло ціле покоління діячів, які пізніше самі стали режисерами, і вже зародилася, можна сказати, така в дорослому вигляді фанатська культура. Тобто не просто як культура серед дітей, серед от підлітків, які приходять зі школи, дивляться, а повноцінна повністю культура. Навіть от деякі студії були засновані вже фанатами аніме. Тобто така от спадкоємність. А ще на фестивалі говорили про самураїв. І порівнювали їх, серед іншого, з запоріжцями. Лише український козарелюга, якого саджали на палю, міг сміятися в обличчя ворогу. Лише японський самурай позбавляв себе життя, коли через якісь причини не виконував свого обов'язку. Саме самураї багато у чому сформували сучасну культуру країни вранішнього сонця. Самурайська філософія, їхня відданість, їхні поняття обов'язку, вони також присутні в менталітеті сучасних японців. Так само, як самураї були віддані своєму пану, своєму сюзерену, так нині в Японії працівники віддані своєму начальству, громадяни віддані уряду, члени уряду віддані прем'єру тощо. Саме слово «самурай» це означає «служилий». Воно походить від дієслова «самураю» – «служити». Тобто самурай – це людина обов'язку. Все своє життя він присвячував служінню. Відповідно, для самурая це головне було дотримання свого обов'язку, дотримання чітких моральних приписів, щоб не зганьбити себе. Бо для самурая найтяжчим було не виконати обов'язку. Тоді самурай накладав на себе руки, здійснював ритуальне самогубство сеппуку. Але при цьому самураї – це зовсім не були якісь грубі солдафони, які тільки і вміли, що володіти зброєю, вбивати на полі бою. Це були люди з витонченою душевною конституцією. Вони також любили мистецтво, любили поезію. Вони також формували японську культуру. Припустимо, ви анонсували своїм друзям чайну вечірку в японському стилі. Мовляв, є чай із самої Японії, заваримо кип'яточку і таке інше. Що на це скаже японець? Скаже, що ви просто зібралися попити чаю, привезеного з Японії. Про ще одну тамтешню унікальність – чайну церемонію, навіть не подумає, просвітлює Ліза Йору. У справжній чайній церемонії, пояснює, головне – спокій, мистецтво, краса і гармонія. Ну а чай, його роль – лише підкреслити все те. Для того, щоб церемонія відбулася, докладається стільки зусиль, стільки ресурсів, стільки бажання і стільки ентузіастів, ну, майстрів, учнів, щоб просто це один із способів спілкування взагалі. Потрібна нагода. І нагода варта того, щоб запросити майстра або навпаки прийти до майстра в спеціально відведене місце і присвятити весь свій час виключно цій нагоді. Але попутно, скажімо так, до нагоди її підкреслити можна саме смаком чаю і інших елементів, інших присмаків, інших запахів, інших творів мистецтва. Обов'язково на чайній церемонії має бути каліграфія, ікебана, мають бути правильно одягнуті майстри і учні, правильно одягнуті гості, відповідне кімоно. Два дні в інформації пахкотіли ароматні палички, тихенько грала японська музика і точилися неспішні розмови про далеку країну на сході. Що знаємо ми про неї? Знаємо, що Сакура, що Фудзіяма. Віднедавна ось про Фукусіму дізналися. Вони відгукнулися на запрошення Бердичева з тим, аби у місті усвідомили різницю між тим, що знають, і тим, що є насправді. І більш того, усвідомивши, відчули всередині себе приємність. Через те, все, що привезли, було суто японським, автентичним, жодної копії чи китайського близнюка. Японія ж бо неймовірна, вона таємнича, невивчена і прекрасна.
Головний принцип японської естетики – вабі-сабі. Вабі – простота, природність, і сабі – краса, естетика, гармонія. Японія екзотична, але її можна зрозуміти і відчути. Вона дуже затишно вкладається в нашому серці, в нашому розумінні. Я б хотіла, щоб це розуміли.